Пані Олено, одразу уточню, бо перед етером ви мені зауважили, що краще вживати термін введення другої дози, а не ревакцинація. У чому тут різниця? Ну, взагалі, є поняття базового рівня імунітету, який убезпечується після введення певної кількості доз вакцинації, вакцин. В даному випадку ми використовуємо три типи вакцин в нас в Україні і в Хмельницькій області. Відповідно до інструкцій, які фірм виробників, які виробляють даний імунобіологічний препарат, щоб досягти того базового рівня імунітету, потрібно ввести дві дози препарату. Ревакцинація – це коли пройшов термін, і для підтримання того імунітету на певному рівні потрібно додатково ввести ту чи іншу кількість повторно доз імунобіологічного препарату. На сьогодні, я ще раз повторюсь, у нас використовуються три типи вакцин, і відповідно до інструкцій кожна з них передбачає введення двох доз з певним інтервалом. Ми почули в інформації від Департаменту охорони здоров'я, що 2343 людини в області щепились Pfizer-ом. Так, це яка частина? От усіх, хто повинен був, або кому пропонувалися в інтернатах, маю на увазі, працівникам і тим, хто там утримується? Ну, інтернатні заклади, ну, десь половина в нас вакцинованих були. Я хочу сказати, що спочатку, коли складався план-графік вакцинації, ще раз наголошу, що це всі, хто бажав, вони всі вакцинувалися. Були одні цифри, а в подальшому, коли як особи, так і працівники бачили позитивну динаміку, що люди з людьми все нормально, що немає ніяких таких реакцій надзвичайних на введення препаратів, кількість охочих збільшувалася на кінець кампанії. Кількість охочих із серед тих, хто проживає в інтернатах і працює, чи маєте на увазі? Ні, ми з вами про Pfizer говоримо. Кількість тих, які проживають. А і надзвичайні ситуації також вони не всім вистачило вакцини. Не всім охочим. Не всім охочим, так. І Держприкордонслужбі також. От ми почули, ну. Із тих цифр, які чули, приблизно четверта частина усіх провакцинованих Pfizer вже отримують другу дозу. Коли плануєте завершити? За дві неділі десь приблизно. Ну, у нас є чіткий розроблений графік, чіткий маршрут, чіткий алгоритм, коли в який заклад їде бригада, тому що заклади всі розкидані на території Хмельницької області. Навіть є таке, що в закладі 25-28 чоловік підлягали на щеплення, виявили бажання, і бригада з Хмельницького їхала безпосередньо в той заклад, чи це десь Кам'янець-Подільський район, чи Шепетівський, щоб щепити ту кількість людей. Ви кажете, що не всім охочим надзвичайникам і прикордонникам Pfizer вистачило, так? Чи очікуєте подальших поставок Pfizer? Яка інформація? Звичайно, ми очікуємо відповідно до дорожньої карти, відповідно до плану заходів, розробленого Кабінетом міністрів. В нас планується, очікується надходження в Україну ще декілька поставок вакцини Pfizer. Вона очікується десь і до кінця травня, і в червні місяці. Так що буде і на бажаючих, і для вчителів, і для медичних працівників. От про побічні реакції ми говорили неодноразово, коли говорили ще про Covishield. От те, що стосується Pfizer. Побічні реакції відрізняються від тих, які після щеплення Covishield? Ну, в нас в Хмельницькій області взагалі зареєстровано близько 30 несприятливих подій після імунізації, на введення загалом всіх імунобіологічних препаратів, які використовувалися. Залежно, ну, по кількості, я вам можу сказати, це залежить від того, якщо в нас там AstraZeneca, тобто Covishield, було більша кількість проведених щеплень, то там і відповідно дещо більше було зареєстровано несприятливих подій після імунізації. Основні події, які реєструвалися, ще раз наголошу, офіційно зареєстровані, тобто їх реєструє безпосередньо лікар, який виявив цей стан в здоров'ї там пацієнта. Основні – це, звичайно, незначні
у вигляді підвищення температури, там, набріку, почервоніння. Є декілька, звичайно, і серйозних подій, які розслідують комісійно, комісією Департаменту охорони здоров'я, по них подана інформація в Міністерство охорони здоров'я. Уточніть, будь ласка, які це серйозні? Серйозні події – це, до прикладу, ті, які не або не передбачені виробником. Тобто в нас є декілька випадків реєстрації захворювання на коронавірусну інфекцію після введення імунобіологічного препарату. Тобто апріорі не може бути реєстрація захворювання, тому що вакцини, які в нас використовуються, там МРНК, векторна вакцина, вона не містить збудника. Виробники не декларують те, що після проведення щеплення може виникнути саме захворювання. Проте, як говорить нам наказ Міністерства охорони здоров'я, несприятлива подія в імунізації – це будь-який стан, який реєструється впродовж місяця після проведення щеплення. Також в нас є, ну, на прикрість, ми проводили щеплення в будинках підопічних для осіб похилого віку. Там є особи, там, не буду уточняти, де, які впродовж того терміну там в них суїцидальні стани були. Вони виникали впродовж місяця після введення імунобіологічного препарату, проте це вже подається як незвичний прояв після імунізації. У нас були захворювання, там, пов'язані із серцево-судинною системою. Я ще раз говорю, проте всі ті випадки, які реєструвалися, вони всі, розслідування по них триває і немає по жодному з них заключного висновку, що цей стан пов'язаний з введенням імунобіологічного препарату.